засідання вченої ради та робота 6-ї міжнародної науково-практичної конференції «Інформаційно-комунікаційні технології у сучасній освіті. Досвід, проблеми та перспективи». З вами черговий випуск новин Львівського державного університету «Безпеки життєдіяльності». Одинадцятого листопада в приміщенні Центру культури і мистецтв зі збереженням карантинних вимог відбулось чергове засідання вищого колегіального органу нашого університету. На початку засідання ректор професор Мирослав Коваль вручив дипломи кандидатів наук Павлу Босаку, Олександру Хлевному, Роману Супачу. Вчена рада затвердила правила поведінки здобувача освіти в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності, положення про організацію пропускного режиму з використанням системи контролю і управління доступом у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності та положення про систему відеоспостереження. Гриф вченої ради присвоєно навчальному посібнику «Джерела національної ідентичності», хрестоматія з української мови та культури, та рекомендували до друку колективну монографію «Моделювання багатопараметричних систем». Для участі в 6-й міжнародній науково-практичній конференції «Інформаційно-комунікаційні технології в сучасній освіті. Досвід, проблеми, перспективи», яка традиційно проводиться у нашому університеті, надійшли заявки і матеріали від понад 130 науковців і практичних працівників. З доповідями на пленарних засіданнях виступило 14 осіб. Тематика виступів і доповідей була різнопланова, стосувалася методологічних засад і психолого-педагогічних проблем використання інформаційно-комунікаційних технологій в сучасній освіті. Університетська спільнота долучилась до написання 21-го радіодиктанту національної єдності. Ми завжди знали, що мова – наш оберіг, національний ідентифікатор, кордон нашої безпеки. Але особливо всі українці це зрозуміли, коли той кордон був порушений і на території нашої держави, коли почалася війна. Тоді про стратегічне значення мови і культури народу задумались не тільки свідомі українці, а й ті, хто не надавав особливого значення мові, розглядаючи її як засіб комунікації. А вона ж ще й потужно формує наше мислення, свідомість. Диктант національної єдності щороку підтверджує, що українці всього світу єдині в своєму бажанні мати сильну державу, мова якої стоїть на сторожі її інтересів. Дванадцятого листопада у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулося тестування курсантів та студентів, які є претендентами на участь у європейській програмі обміну студентами Erasmus+. У тестуванні взяли участь 44 особи. Метою цього заходу є виявлення вихідного рівня володіння англійською мовою. За результатами тестування будуть сформовані групи для подальшого навчання. Також офіцери та викладачі університету, які напередодні успішно склали тест на визначення рівня володіння англійською мовою Pearson Online Placement Test, отримали сертифікат B2, що підтверджує відповідний рівень знання англійської мови. Начальник інституту післядипломної освіти Володимир Слободяник привітав офіцерів та побажав не зупинятись над досягнутим. Pearson Online Placement Test розроблений фахівцями британського видавництва Pearson, що відповідає загальноєвропейським рекомендаціям з мовної освіти. Нехай метушня буденності залишиться за спиною, а ми бажаємо, щоб ці вихідні наповнили вас новими силами і подарували заряд бадьорості на наступний тиждень. Бережіть себе і до нових зустрічей!